Російські війська завдали артилерійських ударів по Миколаївщині. Подробиці у випуску. Півроку після російських обстрілів. Як живе колишнє прифронтове село на Миколаївщині, розкажемо далі. Жителі Галицинівської громади, що на Миколаївщині, отримали гуманітарну допомогу. В ніч проти 1 травня російські війська завдали удару по акваторії Очаківської громади на Миколаївщині. Про це повідомляє Миколаївська обласна військова адміністрація. Обстріли відбувалися з 2:09 по 2:20. Травмованих та загиблих немає. З 2:06 по 6:33 повітряну тривогу оголошували на Миколаївщині двічі. За інформацією Миколаївської обласної військової адміністрації, у місті Миколаїв, Первомайському, Вознесенському та Баштанському районах день та ніч минули без обстрілів. Житель села Засілля Микола Левківський згадує 14 квітня 2022 року. Тоді, каже, вночі російські обстріли пошкодили приміщення місцевого підприємства. Мені казали, що це горіло вся вулиця, всі дома, де жили люди, які ж не повиїжджали. Але коли вже під'їхавши сюди до цього хлібоприємного підприємства, стояли пожежні машини, декілька машин. Полум'я вдалося загасити, а через 11 днів після події чоловік з дружиною виїхали в село Михайло-Ларіне. Але іноді, говорить, приїжджали додому. Влітку Микола застав один із обстрілів у себе на подвір'ї. Пряме попадання снаряду, оцей великий склад, в якому я зберігав вулики, дрова, сіно. І Бог милував, що на відстані 10 метрів я залишився живим. Ще два снаряди пошкодили паркан перед будинком. Один влучив у присадибну ділянку, каже чоловік. 1 грудня сім'я повернулась додому на постійне проживання. Десь в другій половині січня дали нам електроенергію, пилась водичка. На початку лютого у нас вже був інтернет. А ось Віктор не виїжджав з села. Та страшно було, обстріл був кожен день практично. Воду возили. Треба було, людям допомагали. На другому краю побило так хату, хазяйство уціліло. Постраждав в квітні 2022-го і будинок сина Зінаїди. В той момент, каже жінка, нікого в оселі не було. Сільська рада наша допомогла, дали нам стройматеріал, дали нам пленку до будинка, щоб накрили. Так, якщо буде дощ сильний, то все впаде. І дах впаде на голову, і все впаде. Внукам вертатися немає де. Законсервували будинок самотужки. Внуки хочуть: бабушка, ти нам змайструй доміка, а ми вернемося вже додому, бо вони живуть в Новобузі, виїжджають, а це по 2 неділі приїжджають додому. Начальник Первомайської селищної військової адміністрації Максим Куровай говорить, внаслідок російських обстрілів в селі пошкоджено 20 будинків, ще 10 зруйновані. У Засіллі була засільська школа, був засільський дитячий садок. В одному приміщенні знаходилося. Слава Богу, це приміщення не постраждало, тільки там частково побито. Відновлюють роботу сільські підприємці, працює магазин. Із пунктом здоров'я села Засілля він, слава Богу, вцілів, однак зараз поки що не працює, але вірю, що до червня-липня місяця ми запустимо його роботу. Отримати медичні послуги жителі Засілля мають можливість в мобільній клініці в сусідньому Первомайському, куди приїздять лікарі без кордонів. По розмінуванню також активно працює Норвезька народна допомога, яка зайшла на нашу громаду і розміновує зараз сільськогосподарські угіддя, поля. До цього моменту ми робили заявки на ДСНС, на Національну поліцію по розмінуванню домогосподарств. Однак факти замінування території ще є. З благодійними організаціями розглядають і можливість запуску громадського транспорту до центру громади та Миколаєва, каже Максим Коровай. В Засіллі проживає орієнтовно 250 людей. До початку повномасштабної війни їх було більше 600. Назарій Рубаняк, Суспільне новини, Миколаївщина. Тут була кухня. Разлетелась крыша, накрыла, ничего нема. Все валяется, диваны, нема ничего, ноль. Это была хата, 2 прильота, нема. А живу я вот все. Добре, что помню. Один раз було там угол, а второй раз такі блоки порозвалювалося, все. На момент прильоту ви були тут? Ні. Та тут прильоти, які були. Вони все забирав. Я тікала відсюди. Жутко було. Я ще хотів тут жити. Син сказав, забираємо вас відсюди. Бо ми до Засілля заїхали і тут горе пополам. Так гати вийшов. Невозможно просто там. Не стесняйтесь, не пугайтесь, а вот так мы живем. У людей хоть комнаты есть, там, а тут нема ничего. Я приехал, когда уже тепло, ну як, вот зимой тут не... Я приехал, тут был дней 10 перед Новым годом, и все. А то приїхав потепліло, а то приїхав, та тут потихеньку. То те кину, то те. Ще й картошку навіть не посадив. Ох, бляха. Жизнь прожить. Давайте. Такого никогда не мог подумать даже. Думаю, что хоть погреб. Я тут родился, батьки мои тут. Ось кладбище, в воскресенье был на кладбище, они мои все. Я этот кусок земли не брошу, потому что я тут родился. Я тут и помру, что мне осталось. Ви доглядаєте за собачками, чиї вони, от, розкажіть, ви не бросили в біді? Вони взагалі, оці собачки, дівчатки, розкажу, от, я проїхав, да, вони мене не пригнували, ну скільки я вже тут нахожусь, вони приходять аж сюди, хочуть кушати, це животне. Я з ними дружу, вони прибігли, Рекс не трогай, там Циган не трогай, кожне своє ім'я. З ними приємно просто. Скільки їх у вас? Ой, за штук 12. Вони всі збігаються. Там крикнув Циган, той здоровий самий. Циган! Всі прибігли. Там і Муха, і яка також, і Циган, і Рекс. Когда не думал, что 60 год я буду порядно жить. Не хватало всего, все у меня за остаткой было. За рік до війни зробили ремонт. Це коридори, в залі тут, на кухні. Все пішло, накрилося, все. Жителька Первомайського Тетяна каже, важко впізнати будинок після російських обстрілів, але до побаченого, говорить, була готова. Я бачила фотографії, мені скидали. Так що я була готова до цього, що тут все розвалене, розбите. Стіна вибита за батареєю, так в одній кімнаті, в другій. От. Криша порвалася, криша протікла. Коли виїжджали, будинок ще не був пошкоджений, каже жінка. Згадує час активних бойових дій в населеному пункті. Прийшли до нас і брат з жінкою, вже як почали стрільбище під підвалі, ми ховалися. Чуємо обстріли, ми спустилися, стало тихо, ми піднялися наверх. Тетяна розповідає, виїхали з чоловіком до родичів на Хмельниччину наприкінці березня 2022-го. Ми ж думали, що це ненадовго. Ми думали, що... прекратиться це все, що це ненадовго буде. Ну, бачите, так вийшло. Ми вже виїжджали, нічого не брали, бо думали, що ми через місяць вернемося назад. Ніколи не думала, що буде війна. Я ніколи не думала і не вірила до останнього. До останнього, поки не почало ту ночі громихати. Після від'їзду вживу побачила свій будинок майже через рік. Ми приїхали 8 березня, 3 дня побули, було тоді ще холодно. Нічого, а це зараз приїхали, все позаростало, табака на городі, а тут, бачите, все так, як лежало, так і лежить. Ми живемо у дочки квартири, в неї трошки, теж така сама обстановка, без вікон, без дверей, але ж хоч сухо і трошки тепліше. За власні гроші накрили брезентом дах, зашили ОСБ-плитами розбиті вікна. Відновлювати оселю допомагали знайомі. Не все зразу, звісно, таке, може якесь вікно поставимо, 2 вікна може. От, а далі, може, хоч не цю кімнатку і кухню, може, ми в цьому році, я думаю, так відремонтуємо, може. От я все не знаю, коли. Ну, що кришу треба, саме головне, кришу треба зробити, а кришу треба гроші кучу. Жінка каже, радіє, що знову в рідному Первомайському. Сподівається, що зможе жити в оселі, як це було до повномасштабного вторгнення росіян в Україну. Назарій Рубаняк, Суспільне новини, Миколаївщина. На базарі десь. Допомогу отримала Світлана. Жінка-пенсіонерка. Говорить, продукти, які привозять волонтери, допомагають заощадити гроші, які зараз дуже потрібні для відновлення пошкодженого обстрілами будинка. З продуктами це продукти, я не буду гнівити Бога. Завдяки тому, що у нас є, не можна сказати, що ми геть зовсім голодаємо. А от так як зруйнований будинок, то у нас було 4 квітня в прошлому році зруйнований будинок, то завдяки... напевно, кредитам, кредитним картам відбудовуємо, бо то в нас є єдине мешкання, яке у нас є. Підготували та доставили допомогу 3 волонтерські організації у співпраці: Let's Do It Ukraine SOS, Волонтери ЮА та Коридор ЮА, говорить волонтерка Міла Юрченко. Тут люди живуть на дачах, і вони проживають тут постійно. Сюди мало хто возить допомогу, і вони потребують звернутися до нас з таким проханням. Ми вирішили в пакеті продуктовий набір, тобто там все необхідне: консерва, тушонка, печиво, тобто все необхідне, супи. Коробка – це засоби гігієни, це сімейний набор, він розрахований на 3-4 людини. Чех'ян – волонтер організації «Коридор ЮА», яка допомагає цивільному населенню України. Я би хотів. Наразі хочемо налагодити співпрацю з місцевими волонтерами. Будемо намагатись допомогти віддаленим селам, адже найчастіше допомога доходить до населених пунктів вздовж трас. Якщо вдасться це систематизувати на Миколаївщині, то далі просуватимемось на Херсон та Херсонщину. Первое, это было, они привезли воду. Так как с транспортом были проблемы, мой транспорт поломался, то ребята просто бесплатно привезли, оставили мне бус. И с того времени началось наше сотрудничество, чем могут, они помогают. Да, делают очень много хороших вещей для Украины, для Николаева, для Херсона. За кілька годин під запис із документами волонтери роздали 120 наборів гуманітарної допомоги. Валентина Гурова, Юлія Філімон, Суспільне новини, Миколаївщина. Ви дивитеся «Суспільне Миколаїв». Підписуйтеся на «Суспільне Миколаїв» у соцмережах.